До дня народження Запоріжжя менше 3 тижнів. Міський голова Володимир Буряк на своїй сторінці у Фейсбук проанонсував, що чекає жителів та гостей міста у святкові дні. 7 жовтня на набережній магістралі відбудеться традиційний Покровський ярмарок. У цей же день на каскаді фонтанів Райдуга триватиме святкова програма за участю творчих колективів міста. В рамках святкування 74-ї річниці визволення Запоріжжя в місті відбудуться урочисті мітинги. Основні загальноміські заходи заплановані на 14 жовтня. У всіх районах Запоріжжя на території парків будуть організовані денні розважальні програми. Також заплановано проведення загальноміського концерту в парку Трудової слави. Хедлайнер праздничной программы «Онука». Уверен, что выступление этой группы объединит всех – и любителей традиций, и продвинутых любителей всего современного. Я хочу, чтобы в городе спокойно уживались традиции и внедрялись любые новинки. И чтобы в день рождения города и в обычные будние дни мы, такие разные, были едины в любви к родным.